20-річний вінничанин Сергій Лебідь став чемпіоном України з жиму лежачи, піднявши вагу вдвічі більшу за власну. Змагання з пауерліфтингу проходили з 12 по 15 березня в Борисполі. Сергій вже повернувся у Вінницю і дав нам інтерв'ю. Для мене це дуже важлива подія в моєму житті, що я став чемпіоном України. І я думаю, що це не остання моя золота медаль. І, вона перша, але я надіюся, що вона не остання. В правилах змагання потрібно вижити максимальну вагу на один раз без похибок. Тобто є три судді, один дає команду, якщо зробити право без команди, то вже не зараховується підхід. І два бокових судді, які дивляться за тим, щоб спортсмен не відривав таз та стопу ноги. Це був мій перший підхід, жим лежачи на штанзі 160 кг. Я справився з вагою легко, з правильним виконанням вправи, з гарною технікою.